Зранку приватні маршрутні автобуси виїхали на лінії, і після цього поліція почала складати протоколи. Бо в нас іноді, коли Кабінет міністрів приймає рішення, він не розуміє, як це рішення може бути виконане. Я розумію, що в проєкті рішення, в постанові Кабміну сказано, що можна перевозити працівників критичної інфраструктури з одного боку, да? А з іншого боку, як прибиральниця аптеки доїде на роботу, якщо не буде комунального чи приватного транспорту. Тому сьогодні зранку ми зібралися разом з представниками поліції, і ми запропонували свій варіант. Деякі міста пішли, наприклад, не буду називати ці міста, вони прийняли рішення, що міська рада буде давати ці посвідчення, ставити печатку, але ми розуміємо, що в Житомирі зараз працює там десятки тисяч людей, і всім цим людям треба буде поставити печатку на посвідчення. Ми створимо колапс, загоним людей в черги, декілька тижнів будемо ставити всі ці печатки, і це не спрацює. Нам треба швидке і зрозуміле рішення. Тому ми розробили електронну форму заяви, зразок цієї перепустки, який зараз з'явиться у 2-й годині на нашому сайті. І підприємство, якому потрібно забезпечити людей цими перепустками, воно само зможе зайти на сайт, заповнити просту форму, там назву підприємства, реєстрацію, код і приблизно контактні телефони і приблизно кількість перепусток, які йому потрібно. Потім скачати форму, роздрукувати і видати людям. Я думаю, що сьогодні було складено 4 протоколи поліцією на приватних перевізників, тому вони зранку по деяким маршрутам зняли повністю свій транспорт, бо платити, зараз вони працюють збиток, і платити ще 17 тисяч гривень штрафу нікому не хочеться. Тому ми з поліцією відпрацювали, думаю, що завтрашнього ранку воно піде все знов, війде все в норму і всі будуть працювати.